Україна зараз має сотні тисяч заяв на відмову від українського громадянства. І це демографічна катастрофа. З такою заявою виступив народний депутат України Княжицький. Він заявляє, що через те, що Україна робила дуже багато помилок на початку війни, таких як відмову від надання консульських послуг українцям, які знаходяться за кордоном, це призвело до того, що сотні тисяч людей почали писати заяви на відмову від громадянства. Почали писати ті люди, які давно проживали за кордоном і мали можливість оформити друге громадянство. Також йде мова про людей, яких закінчувались закордонні паспорти, і вони не могли зробити нові українські. І їм прийшлось брати так звані сірі паспорти, наприклад, Німеччини, з якими пізніше можна отримати німецьке громадянство. Він заявляє, що зараз вже вони не знають, як повернути цей час назад, щоб люди почали забирати ці заяви назад і повертатись в Україну. Але все виглядає так, що скоро в Україні не буде нікому жити, тому що всі молоді люди, молоді чоловіки виїжджають за кордон і більше не збираються повертатись назад в Україну. Ось такі, друзі, маємо реалії, і хоча процес відмови від громадянства досить важкий, але вже сам факт сотні тисяч таких заяв говорить самий про себе.